Привіт, мої дорогі! Зараз вже молоду картоплю можна придбати за доступною ціною. Тож пройти повз такої смакоти не можна ніяк. Варіантів приготування безліч. Я ж обрав картоплю, запечену у духовці. Якщо вам подобаються рецепти українською, то підтримайте канал вподобайкою та підпискою. І пишіть у коментарях, яким способом полюбляєте готувати молоду картоплю. Так як картопля молоденька, то її можна і не чистити. Це якщо для випікання. Ну, принаймні, я так роблю. Головне – добре помити. І для початку ставимо варити. Далі беремося за твердий сир. У мене близько 200 грам. Натираємо на дрібну терку. Тим часом можемо зайнятися приготуванням соусу. Беремо 200 грам сметани. У мене домашня. Чавимо кілька зубків часнику. Це також залежить від вашої симпатії до цього овочу. Я додав 5 зубків. Додаємо сік лимона. Тут враховуйте ваші смакові вподобання. Я додав близько 2 столових ложок. Дрібненько нарізаємо кропу. Сіль, перець і добряче замішуємо. Поки картопля ще доварюється, можемо розтопити вершкове масло. Картопля зварилася, хай трішечки вистигне, щоб можна було брати руками. Деко застеляємо пергаментом і трішечки даємо олії. Рівномірним шаром викладаємо сир. Картоплю розрізаємо навпіл і викладаємо розрізом на сир. Зверху намащуємо вершковим маслом. Додаємо сіль та спеції за смаком. Я використав чорний мелений перець. Та не дуже захоплюйтеся, щоб не перебити смаку молодої картоплі. Кладемо випікати на 15-20 хвилин, поки не утвориться золотава кірочка. Це просто щось неймовірне. Картопля вийшла дуже м'якенька та соковита. Молода картопля – це смак літа, тож неодмінно балуйте себе такими рецептами. Смакуйте на здоров'я!